Харчі за загиблого сина. У тові росіянці, чий син не повернувся з так званої СВО в Україні, урочисто вручили, перепрошую, торбинку пельменів. Так, колектив місцевого краєзнавчого музею привітав жінку із національним тувинським святом Шаага. Це новий рік за східним місячним календарем. Офіційно захід називається «Ліпи добро». І це символічно, бо пельмені краєзнавці можуть знадобитись, адже в цій сім'ї ще один син нині в Україні, певне, заробляє харчі для своїх рідних. Ну, нехай дуже іронічно або ж навіть саркастично, але така реальність сьогодення, така реальність Російської Федерації, така реальність в Україні, що вони їх приїжджають, а ми звідси їх відправляємо додому. Тому вас просимо, ну не приїжджайте до нас, ну от просто відмовтеся. З іншого боку, скільки соняшників виросте гарних, Дім? Боже, скільки, Валерія, добрих. Я і не знав, що ти так жартуєш.